Про наслідки негоди та термін їх усунення у Запоріжжі говорили сьогодні на екстреній нараді у виконкомі, яку зібрав міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Нагадаємо, внаслідок погіршення погодних умов у середу було знеструмлено більше сотні трансформаторних підстанцій. Найбільші проблеми виникли в Шевченківському, Комунарському та Вознесенівському районах. У відновленні електропостачання Запоріжжю Обленерго допомагають комунальні служби міста. За словами представників запорізьких міських електричних мереж, завтра буде відновлено електропостачання в тих місцях, де були масові відключення. Повний обмін інформації по тим чи іншим точкам, які сьогодні залишились на вечір. Контроль ситуації за ліквідацією даних наслідків. І прошу в ті сроки, які сьогодні обозначені, вложитися. Ситуація, яка склалась на Запоріжжяобленерго, вона не вчорашня, не сьогоднішнього дня, вона вже определенное количество лет сложилось. Я все это тоже прекрасно понимаю. Но поймите и жителей города Запорожья, когда у них, особенно когда нет электричества, а сегодня практически без электричества, практически ничего. Квартира – это уже пустое место, как говорится. А в понеділок будуть завершені роботи щодо поодиноких відключень. Володимир Буряк звернувся до учасників засідання з проханням більш відповідально віднестись до вирішення проблеми та спільними зусиллями нарешті ліквідувати наслідки негоди.